Про ліквідацію наслідків атаки на Хмельниччину поговоримо далі з Сергієм Тюріним, першим заступником начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Сергію, ну от, власне, останніми днями ворог посилив атаки на Хмельницьку область. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці удари. Так, дійсно, 4 доби поспіль ворог атакував Хмельниччину, і 2 дні тому, на жаль, ми в Шепетівському районі, навколо територіальних громад, які постраждали, маємо великі руйнування, маємо вибиті шибки, маємо пошкоджені дахи, маємо пошкоджені двері. Це житлові будинки, це комунальні об'єкти, освітянські об'єкти, охорони здоров'я, інші об'єкти. Але разом з тим, найголовніше, що постраждали люди. Дякувати Богу, що немає загиблих, але маємо поранених від такої жахливої ворожої атаки. Дехто вже виписаний і відправлений на амбулаторне лікування. Деякі постраждалі ще лікуються. Але за моєї розмови із головним лікарем Славутської міської лікарні, жодному постраждалому не загрожує нічого їх життю. Тобто пацієнти стабільні і вже скоро підуть на одужання. Зараз проводиться робота в громадах щодо відновлення, продовжується робота комісії з обстеження, з актування в кожній з постраждалих громад. Сьогодні на засіданні штабу з ліквідації наслідків надзвичайної події воєнного характеру було заслухано доповіді, було заслухано інформацію щодо пошкоджень, інформацію щодо тих завдань, перед якими стоять громади, і ми формуємо потребу. Деякі будівельні матеріали виділені, і ремонтні бригади приступили до відновлювальних робіт. Це і робочі ремонтні бригади з територіальних громад, це ремонтні бригади з атомної Хмельницької атомної електростанції, це комунальні підприємства міст і територіальних сільських громад. Ми звернулись до кожної з громад Хмельниччини для того, щоб вони сформували по одній або по кілька ремонтних бригад і направили відновлювати, ремонтувати дахи, заклеювати першочергово вікна, двері, адже зірваний шифер, адже першочергово нам необхідно закрити, щоб не було без вікон, без дахів, без шиферу, жодного домоволодіння, жодного освітянського закладу. Ця робота триває. Паралельно ми вже формуємо спільно із громадами, з балансоутримувачами комунального майна, із комісіями територіальних громад. Формуємо потребу у відновленні вже постійному, у ремонті вікон, дверей, дахів. І така потреба буде найближчими днями сформована для того, щоб можна було скерувати і місцевому бюджету допомогу з територіальних громад, і обласна адміністрація також буде розглядати ті обґрунтовані потреби для того, щоб ми для територіальної громади виділили з обласного бюджету певне фінансування на проведення відновлювальних робіт. Зараз Державна служба з надзвичайних ситуацій допомагає і виділяє також своїх працівників для проведення відновлювальних робіт. Тому всі спільно, вся область наразі згуртована, і всі ми разом маємо якомога швидше відновити усі пошкоджені постраждалі
будинки, адже зараз ми входимо в пониження температурних умов. Вже розпочався опалювальний період, тому маємо надолужити і дуже швидкими темпами виконати всі необхідні роботи. Пане Сергію, Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ, заявляв, що от до захисту критичних об'єктів мають долучатися локально місцеві військові адміністрації. Скажіть, будь ласка, робота в цьому напрямку ведеться? Якщо так, то як саме? В цьому напрямку робота ведеться постійно під керівництвом Офісу президента, під керівництвом профільних міністерств. Ми здійснюємо фізичний захист. Це захист усіх важливих конструкцій в сфері енергозабезпечення, енергопостачання, в сфері водопостачання, водовідведення, щодо захисту габіонами, бетонними блоками, іншими необхідними інженерними рішеннями важливих конструкцій, які забезпечують роботу і діяльність відповідних об'єктів енергопостачання, енергозабезпечення в енергетичній в цілому сфері. Тому, звісно ж, ми тут на постійному контролі тримаємо. Пане Сергію, як нас чути? Маємо цю роботу. Крім того, таки ми забезпечуємо. Продовжуйте, будь ласка. Я чую добре. Мене чути? Так, так, так. Також ми підсилюємо наше місцеве ППО разом із бізнесом, а також завдяки місцевим бюджетам забезпечуємо потребу у автомобілях, у необхідному комплектуванні цих мобільно-вогневих груп або стаціонарних вогневих груп. Це прожектори, це лазерні вказівники, це тепловізори і інше необхідне спорядження, яке важливе для виконання завдань з протиповітряної оборони. І якраз саме ці сили, вони прикривають об'єкти, зокрема об'єкти енергетики. Пане Сергію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Сергій Тюрін, перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.